можешь установить им проживание в моей семье с Мельчуком Василием Ивановичем. Якого питання щодо залучення до розгляду справ в якості свідка матері загиблого військовослужбовця? Не підтримано. Дійсно було заявлено. Чекайте, суд до вас не звертався. Суд на місці ухвалив задовольнити ваше клопотання. Гляділа я шестеро дітей. Я ніколи в житті нікуди не зверталася. Не так, як Таня. Ні одна мати осталася без сина, ні одні діти осталися без батька, але їх ніхто не бачить, ні по телевізору, ніде, а тільки одна її біда. А мені нема біди, що я два сини за 2,5 роки поховала, то треба мати совість і йти, Таня, так, як ти його гляділа. Зачекайте, то я зачекайте, ви своє невдоволення не висловлюєте, але суд наголосив, по суті справи. Ми ціле літо їздили в Хорохори, на Ягоді, га? Мама, мама і мама. Не було Тані, Таня тільки вечора по телефоні, бо дитині треба. Все, пішов, що там мав купити, заробив тих нещасних 120 гривень за день, пішов, купив дитині. Я ніколи словечка не сказала, Вася, що ти маєш їсти завтра. Тільки я вставала рано і знову готувала, і знову ми їхали на роботу. То він проживав з нами, з батьками, ціле життя він приписаний, він вів спільне господарство з батьками. Ніхто мене слухати не хоче того доповняння як матера, ніхто мені не співчуває і ніхто мені не вірить, що воно в дійсності таке було, в дійсності таке було. О. Пішов щорим на роботу, знову ж. Що не так, Танюш, було? Скажи, де ти була? Ти як поїдеш, 3 місяці в Луцьку сидиш. Га? 3 місяці ти появишся, що ти є жива, покрутилася по селі і далі поїхала. А він далі паше з нами. Батько кров'ю дитині заробив пенсію. А ти, будь ласка, іди на роботу і працюй, і заробляй для себе, і будуй дитину. В Луцьку вони більше як 4 місяців не були, а він постійно був в селі. Там, якщо позвонить Таня, що треба щось там... Так, давайте будемо називати періоди. Які періоди, тобто скільки часу вони жили в селі Тресник? З по. Тобто давайте будемо засувати таким чином, оскільки так поставлено запитання. Вони жили як кавалер з дівкою. Ходив до неї. Ото таке було життя. Шантажом дитини. Ото все було шантажом дитини. Чи проживала у вашому будинку безпосередньо в селі Тристи Стеценко Тетяна Олександрівна? Ні. Чи бувала вона у вашому будинку в селі Тристи Нележишанського району? Чи перебувала? Приходила. Приходила з малою. До народження дитини, а саме до 8 лютого 2011 року, чи перебувала вона у вас в будинку? Ні. У нас вона не перебувала. Чи казав вам, ваш син, що він проживає разом з заявницею, як чоловік і жінка? Ні. Цього ніколи не казав. Ніколи не казав? Ніколи не казав. І вибачте, я вам ще скажу. Ми зачекайте, ми вам ставимо запитання. А в якості кого тоді ваш син вам представляв заявника? Якщо приходили до вас в будинок. Співмешканка, з якою має дитину. Давайте повернемося до першого запитання. Якщо друге запитання ми з'ясували як співмешканка, то на перше запитання, чи доводить до вашого відома, що проживає з заявницею, ви наголосили ні. Друге запитання, ви кажете, так, наголошую і представляю як співмешканку. То він вам говорив чи не говорив? Давайте ж. Дуже рідко приходили до нас. Не дуже рідко приходили. Але запитання суду, чи говорив вам ваш син, що він проживає разом із заявницею, як в якості кого ви її сприймали? Я розумію ваше запитання, але не можу вам чому пояснити. Ну як? Ну от прийшла в гості, ну і от прийшла дівчина, хіба одне приходить в гості, от прийшла дівчина в гості. То що прийшла в гості, але в якості кого ви, як мати, сприймали? Ну, як співмешканку. Забороняли ви йому жити разом з нею? Забороняли, бо то не життя було. Таня в Луцьку, він в селі. Яке то життя? Жінка повинна бути. З чоловіком, якщо жінка. Волинський обласний військовий комісаріат не підтримує
задоволення вказаної заяви та просить суд відмовити у її задоволенні. Ви на жити, робили все, але все позабирали від тої дитини. Ви все позабирали від тої дитини. Що я тут дала дитину? Ти що тут дитині дали? Нічого не дали. Що ж ти дала? Нічого. І я забирала. Ми проживали з ним з 2003 року. Проживали в перший період у Луцьку. Мама моя забрала його на роботу. А тоді, якби купила мама хату в селі, і ми проживали в моїй хаті. Проживали 2 роки десь проживали в селі. Тоді ми хотіли розписатися, ми не розписалися. Ну якось не було. Захотіли весілля і не було коштів, якби на весілля, і відмінили. Народилася в нас перша дитина у 2010-му, мертво народжена. О, у 2011 народилася Богданочка. От. Ну так случилося, що забрали його на війну. На квартирний облік стала, в садочок пішла наполовину, у школу, напоступила десь, щоб наполовину все було. Щоб моя дитина щось від дійсно мала щось від батька. Так вони, я не знаю, вони хочуть просто все забрати від цієї дитини і нічого не дати. Ми жили перше в Луцьку деякі місяці, тоді пішли в село, я кажу, що ми купили їх хату і ми проживали постійно у мене. Було по-всякому, і сварилися, він піде на ніч додому, на другий день прийде, бо знає що, і дитина в нього, і все. Було по-всякому, я не скажу, було по-всякому у нас. А які у вас відносини з його матір'ю? Вони завжди були такі от напружені? Чи вони почалися з початку того, як ви подали до суду? Ні, були раніше нормально. Коли я не приходила до їхнього дому, то постійно діти. Ніколи не було нічого, якби, ні сварок, нічого. Він загинув, Смолючук Василь Іванович загинув. І от така зараз почала. От. Вони просто хочуть все забрати від дитини. Все. Суд вирішив. Заяву Стеценко Тетяни Олександрівни, заінтересована особа Волинський обласний військовий комісаріат, постановлення факту проживання в одній сім'ї чоловіка та жінки Бештюк задовольнити повністю. Встановлюєте, що Стеценко Тетяна Олександрівна 26 січня 1985 року народження проживала однією сім'єю з Смолячуком Василем Івановичем, який помер 19 січня 2015 року, як чоловік та жінка без реєстрації шлюбу, в період часу з червня 2003 року по 19 січня 2015 року.